Моє вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Я вітаю вас із Києва і разом з вами вітаю нашого гостя. Петро Кузик з нами буде на зв'язку. Командир 3-го батальйону «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж». Пане Петр, доброго дня, слава Україні. Героям слава. Я знаю, що ви знаходитесь на надзвичайно гарячому напрямку між Бахмутом та Авдіївкою. Давайте оглянемо театр бойових дій. Що нині відбувається? І я також хотіла, щоб ви прокоментували події сьогоднішнього ранку. Я бачу, військовий кореспондент Андрій Цаплієнко пише про штурм російських, як він називає, звісно, надзвичайно слушно, самогубців. Росіяни спробували атакувати українські позиції в Кринках. З чим ми маємо справу на сьогоднішній момент? Ну, оскільки взяття Авдіївки навіть спеціалістами воєнними ворога, вони не кажуть, що це воєнний успіх, тому що це пірова перемога, вони вклали там десятки тисяч людей, сотні техніки, танків, тому ще й не вдалося організувати оточення, там про цифри можна говорити, це вже там Генштаб володіє точними цифрами, але українські війська організовано відійшли, оточення не відбулось, котла не відбулось, жертви у окупанта колосальні, і їм треба зараз розвинути чи показати якийсь успіх, тому що, ну, якби з Авдіївки не виходить, так хоча б приблизно навіть піарного успіху, тому оці штурми безглузді, вони на наш погляд безглузді, тому що, слава Богу, у нас є порозуміння цінності життя людини і не таке відношення до солдат. А у них я за ці роки бачив м'ясні штурми, штурми для розмінування, посилали навіть на штурм, щоб виявити наші вогневі точки. Тобто перші дві групи знищувалися, вони фіксували, де вогневі точки, потім по ним наносили артилерійське враження. А зараз загострилася вся, ну, лінія, умовно кажучи. Вони намагаються десь знайти слабину в обороні і хоч там, хоч бодай я, хоч мінімально показати успіх. Ось і вся їхня логіка. Ну, давайте, тобто, ти... їх успіх, це насправді вони не беруть українські міста, вони їх зруйновують. Вони так кричать, що ніби вони взяли Берлін, однак давайте розповімо, що таке Авдіївка. Авдіївка – це вщент знищене місто. Випалена земля, зруйновані будинки, школи, дитячі садки. Та сама тактика, яку вони використовували в Маріуполі і в безлічі районних центрів по Україні. Тобто ми не можемо сказати, що вони взяли, вони зруйнували. І в цьому є суттєва різниця. Ну, знаєте, так, але погано заключається в тому, що я ще з Рубіжного пам'ятаю, що коли ми з Рубіжного виходили з кругового оточення, і Рубіжного як такого нема, там просто купа будівельного сміття було, там жодної будівлі цілої не лишилось. І от для них це для нас це зрозуміло, що, ну, якби це така дика ординська тактика, і вона нерозумна, нелогічна, і вони укладають за кожен населений пункт нерозумну ціну в людських життях і техніці, але це їхня мета. Їхня мета – знищити Україну. І вони її планомірно власне, йдуть до неї. Тобто в них жалю нема щодо ще одного знищеного українського міста. Ну, знаєте, всі ці злочини рано чи пізно будуть покарані. Я от бачу, в ці хвилини російські злочини вже розглядаються в Нюрнберзі, щойно в судовій залі номер 600. Це саме та зала, де свого часу судили нацистських злочинців. Так от там розпочалися відкриті слухання про злочини російської армії і російського режиму проти мирного населення, зокрема, проти дітей. Це ще не суд, але справжня прелюдія до суду. І на цій лаві підсудних в Гаазі рано чи пізно весь кремлівський, представники кремлівського режиму і їхні посіпаки рано чи пізно опиняться. Але на сьогоднішній день, коли Путін каже, що в нього все йде за планом, і ми бачимо атаки на Чернігів і Сумщину, які ваші прогнози тут? Якою має бути тактика? І чи дійсно вони зараз знову розпорошили, розтягнули фронт і по 5 напрямкам, як кажуть нам військові експерти, пробують атакувати Україну? Ми маємо справу з сильною, озброєною,
досвідченою і мотивованою їхньою пропагандою армією. Це велика помилка, коли кажуть, що ми там з бомжами чи з чумовиками воюємо. Ну, частково ми з урками російськими воюємо, це ж так? Це так, але ці урки мають в руках автомати, їх прикривають танки, прикриває артилерія досить масовано і авіація. І боєкомплекту навіть у цих зеків набагато більше, ніж ми собі можемо дозволити. Тобто, картина дуже непроста. От саме визначення, вона складна. Я не скажу, що ми там, ну, все там пропало. Навпаки, наносимо їх враження досить суттєво, досить сильно. І я один з тих, хто вважає, що ми просто помилились в цифрах. Ми думали, там 100 тисяч, 300 тисяч, півмільйона. Ну, але я вірю в те, що настане та цифра, яка буде каталізатором, коли вони задумаються над своїми втратами. Можливо, це мільйон буде. Можливо, менше. Я не знаю, яка для них критична цифра, щоб вони вже відчули на цього. Але я вірю в це, що рано чи пізно вони почнуть відчувати втрати в людській силі. Зараз вони їх не відчувають, вони їх не жаліють, і вони застосовують ну, от стільки, скільки треба. Подивіться по Бахмуту, по Авдіївці. Їм поставили задачу зверху взяти це місто. По Бахмуту вони використовували зеків, там через вогнеровно вербованих, вони використовували високопрофесійні там свої там частини. Вони лягли і ті, і другі були знищені. Але вони стільки вклали ресурсу, скільки ну, просто вже неможливо було там утримувати, змушені були українські війська відходити. Це нерозумно. Це з точки зору там логіки взяття невеликого населеного пункту і вкласти там десятки тисяч солдат і сотні техніків, як це і в Авдіївці, і в Бахмуті зараз. Це просто катастрофа воєнна для Росії. Але вони вважають це, що от вони собі ще можуть це дозволити. Тобто мова йде про що? Про те, що рано чи пізно в них настане відчуття, що вони натворили величезну біду для свого ж таки народу, але ця цифра, можливо, ну от ми до неї підходимо, я маю надію. Так само і в ВК, поки що у них там немає цього дефіциту, хоча вони заявляють, там полонені заявляють про дефіцит, і там в радіо ми можемо чути, що вони заявляють про дефіцит ВК. Але поки що там особливо не зменшується кількість обстрілів, хоча їхня якість, ми пов'язуємо це з використанням корейських, там, китайських боєприпасів, вже понизилась. Точність, я маю на увазі, там, і вражаюча здатність. Будуть пробувати, що нам робити для того, що це ж очевидно, і ще з перших днів було, що можливі різні варіанти наступу або диверсійних якихось ударів, або рейдів. Нам треба не чекати і вже навіть не аналізувати. Нам треба найбільш потенційні в першу чергу, а загалом по всій лінії розмежування з Білорусією, робити лінії оборони, укріплювані. Поки що, це не камінь в город, поки що я не бачив забетонованих серйозних ліній оборони. Там в кращому випадку траншеї перекриті, там перекриті чимось. Коли ми почнемо на потенційних вражаючих напрямках серйозні оборонні лінії, це, по-перше, буде рятувати і життя піхоти, і продовжить життя цілих підрозділів. А по-друге, це унеможливить наступ на цих ділянках. Дуже важко, повірте, штурмувати, коли перед вами заміноване поле і протитанкове, протипіхотними, і коли ви штурмуєте у укріпрайоні, ну, досить серйозно захищені, там, з бетонним перекриттям, чи хоча б там, ну, там, просто серйозно захищені від артилерії піхоти. Це дуже суттєво ускладнить задачу, тому що, ну, це ж очевидно, на жаль. Просто нам треба це робити на всіх рівнях. Містам на своїх рівнях, там, якісь міські лінії оборони.
стратегічні, якісь там вали оборонні, це вже Міністерство оборони має розробило. Ви от згадали про Лукашенка, а я бачу останню його заяву, він знову нагадує, що на території країни розміщено тактичну ядерну зброю. Сьогодні це найважливіший елемент стримування будь-якого противника і повідомляє, що у зв'язку з актами тероризму у Білорусі він нібито доручив перевести систему охорони об'єктів силових відомств. Крім того, самопроголошений лідер згадав питання протидії польотам безпілотників над зонами, що охороняються. Чи ви і ваше командування розглядає цю можливість знову атак з боку Білорусі, з території Білорусі? Ну, давайте так, що жодного дня не забували про цей напрямок і не просто розглядається. Це в воєнній аналітиці є таке правило, що треба розглядати ймовірність розвиток майбутніх подій з найважчого сценарію. Тобто напад воєнні аналітики з цієї сторони розглядають як такі, які рано чи пізно відбудуться. А потім в іншу чергу вже інші сценарії розвитку, більш легкі. Це зрозуміло, там стоять частини, які здатні зупинити ворога. Там зробили висновки з минулих рейдів. Наскільки мені відомо, там гарно все проміновано, гарно все підготовлено, тому ласкаво просимо, нехай заходять. Я не можу відповідати за там всі лінії, я відповідаю за той участок, який довірили нам. Відповідно, от, можу тільки теоретично прогнозувати, що відбудеться, якщо буде там напад знову зі сторони Білорусі, ну, накрошать їх там досить серйозно і досить швидко. Це я не бравую, повірте, просто ми мали досвід на початках війни якраз воювати під Києвом і далі. Там дуже для ворога невигідна місцевість, і там близько наша логістика, там від населення до всього нам простіше воювати. Тут трохи складніше, тут у ворога ближче логістики. Тут у ворога там деякі переваги, в тому числі в складках місцевості і так далі. Тут ви кажете якраз про цю територію, де ви знаходитесь, між Авдіївкою і Бахмутом. Так точно. Я от бачу, експерти Інституту вивчення війни припускають, що російським окупантам доведеться взяти оперативну паузу перед відновленням наступальних операцій на Авдіївському напрямку, або ж перекинути підкріплення з інших ділянок фронту, щоб не допустити кульмінації операцій під Авдіївкою. І за повідомленнями, темп російських наступальних операцій під Авдіївкою різко сповільнився після захоплення Авдіївки. Що нині там відбувається, до чого ви готуєтесь тепер? Поки що не так. На жаль, шановний пан, як зазвичай військові експерти, так, не дуже точні можуть бути, тому у вас є можливість відповісти. Я іронічно ставлюся до всіх цивільних експертів, нехай на мене не ображаються, але це так би, якби я радив хірургу проводити операцію якусь, чи прогнозував результати цих операцій. Навпаки, ворог пробує витиснути максимум із того, що він вважає успіхами. Ну там вони хочуть розвинути цей успіх чи розвинути, скажімо так, результати операції до успішних. Бо станом на зараз, я вже казав, що навіть їхні воєнкори і спеціалісти воєнні, ну розуміють, що це взагалі-то це катастрофа і трагедія. Але вони розуміють, що це як мінімум неуспішна операція, бо мова йде про взяття Авдіївки. Тому вони намагаються зараз, запалилася ця лінія, вони намагаються розвинути ситуацію до якогось успішного, вийти на якісь території, ну і так далі, знайти ще слабкі місця в обороні. Я б не сказав, що зараз там якась пауза настала, навпаки. Погана новина в тому, що психологічно вони, ну як би там не було, вони зараз в такому стані близькому до куража. Ті, хто мало проінформований, скажімо, не піхота, а там командування, яке отримує нагороди за цю операцію. Да, там. Піхота навпаки. По піхоті ми фіксуємо
відверті відмови, навіть попри погрози розстрілу, відмови йти на штурм. Це вже позитив. Відверту непокору командуванню російському, це теж позитив. Але це ще поки це не масово, це ще так, ми фіксуємо поодинокі випадки. От я кажу, знову повторюсь, коли цифра знищених окупантів дійде до, впливаючи на їхню свідомість, скажімо так, я не знаю, яка вона буде, нехай це там історія покаже. От тоді це явище піде масове, деморалізація їхньої армії, і тоді можна буде вже там якийсь намічати перелом, дай Бог, у цій війні. Поки що ситуація дуже складна, яка складність підсилюється дефіцитом боєкомплекту. Тримаємося виключно на мотивації солдата, на бажанні звільнити свою землю. Оце наша, скажімо так, основна перевага. Ну, я бачу, що повертаючись до необхідної військової підтримки, допомоги, про яку ви кажете, Швеція надасть Україні свій найбільший пакет військової допомоги з катерами і не тільки. Уряд Швеції представив найбільший на сьогоднішній день пакет військової допомоги вартістю 7 мільярда шведських крон, це 630 мільйонів євро. А цей пакет з загальною вартістю є вже 15-тим, який Швеція надсилає Україні. Зрештою, йдеться про людяність і порядність, заявив на прес-конференції міністр оборони Пол Йонсон. Йдеться також про захист цінностей та інтересів, які важливими для Швеції та інтересів Швеції. До речі, ми зараз про катери з вами поговоримо, а тут я в цьому переліку бачу десантно-штурмових катерів класу «Стрітбат-90», 20 десантних катерів, підводне озброєння, таке як міни і торпеди, низка зенітних систем типу «Робот-70», протитанкові роботи, гранатомети, боєприпаси, артилерійські боєприпаси, ручні гранати, гранатомети «Карл Густав», медичне обладнання, автомобілі для швидкої допомоги. І крім всього, я бачу на своєму телеграм-каналі військовий кореспондент Сергія Ослендер. Останнім часом Ослендер більше стежить за подіями на Близькому Сході, тому що його рідний Ізраїль, як ми знаємо, також розривають терористи. Однак я бачу його повідомлення, яке стосується допомоги Україні з боку Сполучених Штатів. Я мовою оригіналу процитую. «Не успіла сесть пыль над разрушенной Авдіївкой, как американцы, уж лучше поздно, чем никогда, отважно заявили, что работают над передачей Украине ракет «Атакамс» с увеличенной дальностью». Тобто ми бачимо, що допомогу цьому отримаємо. Крім того, ми очікуємо на F-16, які кажуть, що, скоріш за все, вони прийдуть до червня місяця. Чи дочекаємося ми, чи з найближчим часом, з огляду на те, що якщо ця допомога надійде якомога швидше, чи станеться якийсь злам у нас на лінії фронту? Це буде класно. Точно ми дочекаємося тієї допомоги, тому що українські збройні сили навчились воювати, створились професійні команди. Виріс уже костяк. Да, треба підсилення, треба трошки перепочити, дати, я маю на увазі, там поповнити підрозділи, які давно воюють. Але зрештою досвіду вистачає утриматися навіть на цьому рівні. Якщо буде більше БК, це буде означати, що ворог понесе більше втрати. І в залежності від кількості цього БК буде зрозуміло, або вони будуть нести великі втрати, або вони будуть нести втрати, і ми будемо рухатись вперед. Все залежить від кількості боєкомплекту, артилерії, кількості танків, наступальної техніки, справа не тільки в танках, снарядів і так далі. Катера і інша специфічна техніка – це більше до сил спецоперації і інших спецпідрозділів. Вони досить вдало працюють, ну, до них взагалі претензій ніяких нема. Скажу, що Карл Густав і інше озброєння цієї країни, дружньої до нас, високоефективна, серйозна штука. Якщо там брати піхотний протитанковий засіб, то, мабуть, Карл Густав один з найкращих. Ну, мені особисто там не хочу принизити іншу техніку, але там, якщо вибирати між Енлавом і Карл Густавом, то Карл Густав це по суті безвідкатна піхотна гармата. Він трошки важкенький. Ну, треба до нього звикнути, але він досить потужний, і ми палили ним танки досить ефективно. Єдиний мінус у нього
це у нас мало зарядів до нього. А в принципі, там заряди кумулятивні, осколочні, ну там це досить простий у використанні, ефективний зброя, як і вся зброя такого класу цієї країни. Тому я дуже радію, що нам передадуть зброю саме дружня до нас, саме ця країна, тому що її зброя – це високоефективна, точна, безвідмовна. Ну, у нас був випадок, коли один постріл по танку з Карла Густава відірвав його башню і детонував боєкомплект танку. Так яскраво горіло, так палало, що ну, просто було мило дивитись. Ну і інші там види зброї, там і стрілецької, до того там ніяких нарікань нема. На жаль, ми не поки що в тих масштабах не виробляємо свою зброю. Тому я от хотіла запитати, а що зараз да, що з нашого українського арсеналу у вас є в призначенні? Ми використовуємо українські автомати. Класний автомат, досить точний. Можу вам показати його, якщо маєте бажання. Звісно, так. Оце мій автомат українського виробництва. Ну, звісно, він зроблений за лекалами і кресленнями американського кольта. Арка так названа. Досить точна, неймовірно точна зброя. Набагато легше, ніж Калашников. Досить ергономічний, зручний. Я до нього дуже звик. І навіть коли доводиться інколи там тримати в руках калаша, я вже некомфортно себе почуваю. Хоча, знову ж таки, він зроблений під натовський патрон 5.56, і не завжди в бою, скажімо так, от коли підрозділ оснащений і нашими арками українськими, і старим радянським калашматом, доводиться брати два боєкомплекти з собою, бо він не однотиповий. Це ще поки що мінус. Поки що ми не всі ними озброєні. А так нарікань немає. Там, ну, хто не любить доглядати за зброєю, то каже, що вона там погано грязюку переносить. Я, в принципі, люблю доглядати. У мене там жодного збою ще не було за ці роки. Що у нас наше виробництво? Зараз потихеньку набої почали українські з'являтись. Невеликі кількості. Ну і дрони, які виготовлені в Україні, мабуть, поки що. А, ну, Богдана наша класно працює. Ну, Стугна там... Богдана, так, це те, що ваші колеги кажуть, що якраз... Стугна Богдана, класні комплекси, причому і Джавелін класний, Стугна класна тим, що оператор може сидіти в укритті і дистанційно запускати, на відміну від Джавеліна. Ну, там є, і там є свої там плюси, мінуси. Вся зброя новітня, яка виготовлена українська, вона класна, повірте. Вона не є там якоюсь там ширпотребом для звіту. Це серйозна, точна і ефективна зброя. Просто її дуже мало. Ну, бачите, ми зрозуміли, що військові важливі, розвиток українського ВПК важливий. Ці два роки війни нас навчили. Ми, до речі, говоримо з вами з нагоди такої сумної дати. Саме цього тижня ми відзначаємо 10-ті роковини українського Майдану і ми відзначаємо другий рік поспіль тривалої боротьби проти російської орди, ця російсько-українська війна, яку путінський режим розпочав проти нас, навчила нас бути сильними, боронити нас самих, розраховувати на свої власні сили, ну і визначило, напевно, ще ідеологію нашого майбуття. А як ви вважаєте, з якими результатами ми дісталися цих двох років на сьогоднішній день, попри дискусії наших союзників. Як ви бачите наша стратегія, якою мала би бути на найближчі півроку, тому що ваші колеги, і здебільшого і мої колеги, представники медійної індустрії, ми також віримо в нашу перемогу, тому що це наша земля, вступати нам нема коли і нема куди. І так як Росії не вийшло бліцкрігу, це означає, що перемога все одно буде за нами, пане Петре. Стоїть за тим. Перемога буде за Україною, тому що
для українців це священна війна, ми боронимо свій дім, ми ні на кого не нападали, ми мирна країна. І справедливість або відсутність справедливості в нападі на Україну – це тотальний злочин проти людства. І так, як ведуть себе окупанти і московити, це говорить про те, що вони здеградовані до рівня нацизму новітнього, російського. Тому ну, тут всі світні сили, проведіння і так далі, точно Україна виграє, вони за нас єдине. Ціна цієї перемоги. Великий успіх в тому, що країна вистояла, попри оці великі тектонічні удари. Коли у нас почались перші успіхи, саме від російських військ, там можна по-різному трактувати, ну відбиття. Вони би, якщо їм не загрожувало знищення, вони би не відійшли. Після цього суспільство трошечки розслабилось, і воєнні лишились сам на сам з невеликою групою святих людей, волонтерів, які не дають пропасти. І, ну, я кажу, як є. І трошки заколихали, можливо, і українська пропаганда, яка має працювати і розказувати про успіхи, перестаралася і створили східне враження, що ми капець перемагаємо, все там, воюємо з чмонями, з бомжами, у них там нічого немає і так далі. Є, до речі, приклади. У нас нещодавно, я такий пасаж зроблю, штурмували, і були бойовики серйозно, ну, такі екіпійовані, там, новими калашниками і так далі, а була частина з каструлями на головах, ну, всі радянські каски металеві, із мосинками. Тобто, ну, є частина якась незрозуміла, але це їхні проблеми. І оце хибне уявлення, що у нас все супер, все класно на фронті, воно з дуже поганою історією зіграло для воєнних, тому що нема поповнення, якби лишились сам на сам з проблемами своїми. А війна дуже виснажлива, дуже страшна, дуже динамічна. Ну і не все гаразд у нас теж є помилки, у нас теж є прорахунки, у нас втрати, в кінці кінців. Тому до кінця, от я про що говорю, про ціну нашої перемоги і про ідеологію, питання, яке ви зачепили. На мій погляд, скромний, єдина ідеологія чи там ідея нації, якщо хочете, зараз, на цей період, вона може потім змінитися, але зараз вона має полягати в єдності. Не допускати розділення, не критикувати, не тікати за кордон, не критикувати тих, хто втік за кордон і так далі. Якщо нація зараз буде здатна вся об'єднатися навколо своєї країни, я не кажу всім воювати, я кажу, що або допомагати, або працювати на перемогу, або працювати на воєнних, або якщо є можливість там ставати воєнним. Тоді ми переможемо, слава дай Бог, набагато меншою кров'ю, набагато меншою ціною. Якщо це буде отак от в сталій формі, як зараз, ну так як є, скажімо, да, що частина собі відпочиває, гуляє і не хоче думати про війну, а частина бере на себе тягар війни і свій, і тих, хто не хоче про неї думати, то ціна перемоги буде, на жаль, дуже великою і дуже кривавою. Ну, ми бачили участь президента у Мюнхенському безпековому форумі, і вже як результат відповідь Швеції і Сполучених Штатів на допомогу, яку ми отримуємо. І ця формула, якщо хтось воює, то хтось працює на війну, вона також досить перспективна. Тут дійсно ви надзвичайно слушну тему порушили, нашої абсолютної єдності, тому що в розумінні того, що в цій єдності і є наша сила, це також певним чином і наша формула миру, наша формула перемоги.